Всім привіт! Сьогодні працюємо знову на полі. Проводиться друге по рахунку баронування в цьому році. По діагоналі до попереднього обробітку і до основного обробітку. Для чого і чому? Тому що пройшов дощик позавчора, який змочив і поля, і грудочки, і все на світі. Тобто нормально все, як то кажуть, пройшло. Для того, щоб зробити якісніший обробіток ґрунту даними баранами, в частності метеликом. В часу трошки обмежені, щоб не втрачати дорогоцінний час на обробіток, як то кажуть, на зйомки я маю на увазі. Так що таке, для звіту зроблю це все від цей весь відосик. Для того, щоб дивіться, зараз ми стоїмо на оранці. Я думаю, видно неозброєним оком розмір грудок до проходу, виходить, після першого проходу. Оце ж так воно і стояло. А сьогодні, ось бачите, ну темніша, тому що вологіша земля, але теж швидко вивітрюється. Відсоток крупної груди набагато менший, набагато менший. Просто краса. Тут якось під низ трошки гірше почало виходити, там вище взагалі бомба получалася, міленько все супер, ну тобто бомба, просто немає слів. Тут у нас по рихленню виходить ось така картинка. Виривається багато падалиці. Багато, звісно, ще є зостається, але знову ж таки якийсь відсоток вириваємо. Ось такий, таку картинку має ґрунт до обробітку. Ось бачите, скільки грудочок крупненьких. Після обробітку у нас рівніше поле стає, ще рівніше, бо робимо ж по діагоналі. І, ну бачите, на той же ж самій відстані набагато красивіша картинка стає. Попадалички теж, я думаю, зараз стану за сонцем, щоб було видніше. Думаю, обійду, давайте спробуємо. Будемо продовжувати і на інших полях, буду включення робити і далі в цьому ж відео. Звіт, тобто, буде по всіх полях, майже по всіх. В частності, де є рихлення і оранка, так точно. Значить, ну, щоб ви розуміли, я думаю, видно падалицю до проходу, вон вона далі. І після проходу, тобто дуже багато виривається, дуже багато виривається. Ну-ка, зараз спробуємо ось цю, що вона вирвана чи ні? Ні, це не вирване. Ось ану, да, ось підірвана. Ну, тобто, багатий відсоток, багато виривається, нормально. Звісно, і для культиватора ще залишиться, але тим не менш, в частності під баронування, нормально виходить і робота виконується, не тільки просто так солярка спалиться. Працюємо швидко, виходить 10 гектар на годину, виходить продуктивність у нас. О, бачите, який прикол. Недаром вийшов. Треба заштопорити, майже виліз під люка, треба передивитися. Буває, чим його, Бог його знає, але тим не менш. Так що так, друзі, ну в принципі по цьому полю неначе все розповів. Далі зробимо включення на наступних полях, бо час піджимає. Як не крути, час це гроші. Тим паче в даному випадку, напевно, покажу зараз тут, як розбиваються грудочки, як легко. І включення вже зробимо далі. Значить, минулий раз вони були дуже міцні. А зараз у нас... От, беремо ми її. О, сира, бачите? За рахунок приморозку вони промерзли, виходить. Волога підтягнулася і вони розбиваються. Ось. Набагато краще, виходить, картинка, ніж перший прохід. Але ж все рівно перший прохід потрібно було робити, бо втрати вологи були б колосальні, мені здається. Ну, це на наш погляд. Все, друзі, робимо паузу. Ми працюємо, зроблю включення вже на наступному полі. Ну що ж, завершуємо обробіток на полі, де у нас буде кукуруза в цьому році. Для довідки, коли залишилося приблизно гектарчика 3, почав з'являтися пил з-під агрегату, з-під трактору, такий легенький. Раніше цього не було, тобто земля стрімко висихає вершки, вітрюган дує південний приблизно. І тому швидко це діло все підсихає. Ну, для різниці, я думаю, як було до і як після, видно, я думаю, зараз більш ніж ясно все і зрозуміло. Поближче теж отакі, отака містинка проблемна, бачите, з бугеликами такими.
Значить, на даний момент вони... Зараз спробуємо. Ану. Ну, в принципі, ще розминаються. Ще розминаються. Ну, встигнемо. Ми в своїй землі, як то кажуть, зробити встигнемо 100% по-нормальному. Ну, а після ось, ну, набагато, набагато краще виглядає поле. Як бачите, самі різниця видна неозброєним оком. Помітна, точніше. Ямку загортає помалу. Ну, не помалу, точніше, тоді разок там загорнуло трішки, зараз підгорнуло. Тобто, нормас, нормас тема. Так, порихлені у нас, виходить, тут падалиці зовсім немає, можна сказати, може одна на квадратний метр, якщо розкинути на все це діло. Але ж, тим не менш, де-не-де все рівно вириває там, де є падаличка. Картинка загальна, я думаю, поле отак буде більш-менш видно вам. Якраз ми стоїмо, як то кажуть, по сторону інь і янь, як то кажуть, да? По ліву і по праву. Ну, подивимося, що до чого. Факт, який помітно стало сьогодні дуже, ну, дуже сильно, це те, що на рихлені м'якше. Трактор прогрюзає більше. Якщо на уранці вже не так, як навіть перший раз робилося, а на рихлені м'якше, набагато м'якше, можна сказати, чуть ли не в два рази. Це так, дослідження, до довідки. Також рівняння, вирівнювання, точніше, рихлення теж відбувається з нормальним таким, з нормальною такою тенденцією. Якщо ще тут провести баронування по іншій діагональці, то я думаю, буде вже абсолютно рівно у нас тут, можна так сказати. За оренку взагалі мовчу, там одні ями зостануться та бугри. А по рихленню картинка буде ще набагато краще. Для тих, хто, можливо, задасться питанням, чому я не на UMZ, то скажу так, що сьогодні ми причепили до нього її. І, ну, коротше, розібралися вже, що розподільник, як там, наказав довго жити. Він у нас був з ремонту, і вже це пару років, напевно, пройшло. Ну, треба брати абсолютно новий, бо такі запчастини і вам не раджу брати з ремонту. Ні насоси НШ, ні розподільники. Треба брати таке нове, де повинна бути впевненість, що ремонт був не так, а то помили соляркою і покрасили. Назад зібрали, як то кажуть, пофарбували і все. А повинен бути якісний, якісна запчастина. Тому якось так. Ну, ще не купили, купимо, як то кажуть, на днях встановимо, то невелика біда. Ось так от по обробітку з цієї сторонки ще буде видно, я думаю, нормально. Вибачайте, вже не знімаю на екшенку, бо, ну, нема часу, не хочеться витрачати на це час. Кому буде цікаво, є попередні відоси там із коптера, із екшенки є, бо хочеться встигнути по-людськи зробити землю. Щоб встигнути, бо екшенка віднімає десь годину часу загалом. Так що так, от все, друзі, робимо паузу, зараз зробимо звіт, обов'язково на полі, де жито є, покажу, що там до чого, як все вийде. Ну, думаю, дай Боже, не гірше буде, ніж тут. Тож, бо знаходимося на полі після жита, де у нас рихлення і оранка. Зараз покажу зразу, напевно, робочу обстановку у нас по секціям борін, по соломі. Ось трошки тримається, ось трошки. Ну, загалом трішки солома переміщається в секціях. І переміщається вона зразу, як виїжджаєш там чи на оранку, чи де там частіше, зразу борони самоочищаються. Тобто я ні разу на даному полі, навіть з такою кількістю соломи, достатньо великою, не піднімав там, ну, щоб тупо забилося повністю і там горнуло землю чи ще щось. Тобто трошки є, якщо бачите, я думаю, на екрані, ну, тримається. Не зовсім тут прямо нічого нема, тримається, але не забивається. Зубові борони тут би мене б задовбали 100% з цим підняттям, опусканням і все інше. Значить, по обробітку роблю теж по діагоналі. І до основного обробітку, і до попереднього, тобто по одній схемі працюємо загалом. Зараз покажу вам зразочок, де по оранці і по рихленню, як було і як стало.
Значить, ну, результат, в принципі, такий самий, набагато кращий, як і на всіх інших полях, які я показував раніше. Ну, ось бачите, справа, навіть за сонцем, якби видно, що справа, що робиться, і що робиться зліва. Так само лінія ось вимальовується і на рихленні, ось бачите, ну не те, що прямо там сиріше, ну сиріше, бо ну сиру землю дістав, тому що пройшов, але сам вигляд. Я думаю, тут особливо і без слів видно, що різниця є, і різниця добра. Грунт у нас тут дещо інший, і добре, що ми почали, скажімо так, з поля, де буде у нас аракар. Ну, я маю на увазі з ближніх полів, тому що тут до сих пір, оп, оп, все, грудочки сиренькі, волога зразу, буквально пів сантиметра і зразу, он, бачите, темненька волога є, тобто ну, дощик пройшов нормально і з'єднався з вологою, та, що була глибше, ну, а це ж провітрилося зразу, воно ж достатньо швидко провітрюється, але, тим не менш, добре, що хоч пройшов дощик, ми цьому дуже раді. Ну, ось тут проти сонця так особливо, я думаю, різниці. А, хоча зараз, секундочку, вийду на ту сторону, я думаю, там буде видна різниця навіть проти сонця. Ну, нічого, нормально, нормально. Поки картина, в принципі, цілком влаштовує. Падаличка є, звісно. А знову ж таки, якийсь відсоток виривається, якийсь застається. Ну. Ну ні, камера, походу, не передасть, бо тут і за солом. А ні, ну ось, може побачити лінію таку тоненьку, яка вимальовується. Ну я її бачу більше так насправді, а не через камеру. Ну тут більше і за соломи. Соломи багатенько, бачите, устелено. І тому, до речі, також, поки не забув, згадав факт, тут сиріше. От на житті, ну соломи більше, я думаю, земля прикрита краще ж, ніж на пшеницях, там, да, на ячмінях, і тут сиріше. Один із факторів, тобто, може зараз і вийде і показати. Ану, зараз пориюся тут. Ну, волога, ну так, пів сантиметра і є. Ану, во, а дивіться, а під соломкою, ну, можливо, і не вийде показати, але під самою соломою, ну, ось зразу, моментом, тільки убираю солому, і зразу волога. Ну це таке, вам, як то кажуть, повірить мені на слово. Ну я ж думаю, ви там не дурачки сидите, як то кажуть. Тому знаєте, що ясна справа, що під соломкою і вологи буде більше. Ну утіл же ж і полягає в тому, що пожнивні рештки прикривають вологу і не дають їй так швидко випаровуватися, вивітрюватися за допомогою вітрів і все інше. Тобто у нас тут такий ефект, ну не на утіл, звісно, але плюс від кількості соломи поки що спостерігається добрий від того, що тут сиріше. І якість обробітку, в принципі, нормальна. Так, це є. Значить, що у нас виходить по трактору? Ну, ходив я для довідки, знову ж таки, шостою повишеною. 11 км на годину. Ну, це 10,5, 11. Так, не більше 11, не менше 10,5. Ну і виходить продуктивність годинку 10 гектарів. Ну, якщо поле, звісно, у вас нормальне, а не, допустимо, як ми зараз знаходимося на дальньому смажматочку, якому 6 гектарів, тобто тут дорога займе чимало часу. Ну, ось такий вид. Бачите, на оранку трошки поперетягувало соломки. Та нічого, все буде добре. Посіємо тут 100%. Ще потягаємо, як то кажуть, ліво-вправо, все буде нормально. Дякуємо за перегляд, вибачайте, що якщо там щось не так, чи екшена немає, як то кажуть, чи ще щось, ну, вирішили все-таки не зволікати часом, а зробити більш-менш якісний обробіток, який, по суті, і вийшов у нас. Я ось закінчую, на цьому майже там і все, пару шматочків ще, ну, то таке. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, дивіться старі відоси з екшеном, всі посилання з екшеном, як то кажуть, перших обробітків даних полів додам обов'язково в описі під дане відео. Підписуйтесь на канал, до побачення.